Дуже тонка межа, як на мене, пане Руслане, знаєте, між дипломатією і умиротворенням. Що це зі сторони Макрона все-таки? Оці дзвінки і от такі заяви, це про дипломатію чи десь про те, аби не викликати зайвий раз агресію Путіна? Ну, експерти-міжнародники, вони розуміють зв'язки між Францією і Росією. Вони історичні, мають глибоке коріння. Ми знаємо, якщо ближче сюди дивитися, то фактично окупована Франція, яка здалася Німеччині, опинилася завдяки Радянському Союзу, опинилася серед країн-переможниць, фактично. І відпрацьовує, я думаю, Франція відпрацьовує. Взагалі, що таке Франція, щоб розуміння було коротенько. Франція – це зв'язки з Ватиканом, Франція – це зв'язки з Іраном, і Франція – це зв'язки з Росією. Оці точки опорні, реперні, вони з'єднують інтереси оцих всіх. Якщо хто історією займався і любить, можуть почитати в Вікіпедії, яким чином вони пов'язані. Ну, по Ватикану зараз також є питання, особливо по папі. Саме так, саме так. Франція займає особливу позицію, вона хоче займати особливу позицію в Європі, претендує на лідерство, при цьому немає економічних підстав, але претендує на лідерство і на особливу позицію. Ви пам'ятаєте, що Франція виходила з НАТО там свого часу, потім поверталася в НАТО. Частково співпадають концепції безпекові Франції і Росії через культуру. Багато у них зв'язків через культуру, але і політичні співпадають напрямки. Франція і Росія хотіли вибудовувати єдину систему безпеки від Лісабону до Владивостоку, ви пам'ятаєте. Тобто позбавитися впливу Сполучених Штатів Америки в Європі. От Франція претендувала на таку роль лідера без Сполучених Штатів Америки. Але я ж кажу, що недостатньо економічних підстав, політична вага не та трошки Франції зараз у цьому сторіччі. Але вона намагається от знайти своє ролі місце за часів Макрона. Отаким чином вона про себе заявляє. Ну, тут цікавий момент з приводу того, що ми добре знаємо, Путін не поїхав на саміт на G20 на Балі і, очевидно, правильно зробив, тому що той іміджевий удар, який він поніс після вторгнення в Україну, знаєте, не дозволяє людям світової еліти сідати за один стіл з людиною-диктатором, у якого руки по лікті в крові, але от цей дзвінок, ймовірно, який буде, він про що буде? Передати про те, що відбувалося на саміті, і які акценти ставились, які маркери розставлялись стосовно російсько-української війни? Чи все-таки десь всадити і домовитися з Путіним про те, що більше, можливо, треба натякати, і більше треба говорити про переговори з українською стороною? Як вам видається, про що будуть оці маркери розмови? Ну, моє відчуття, що Росія останні десь 1,5-2 місяця робила все можливе і неможливе там через свою агентуру і ВІП-агентуру, і через пересічну агентуру намагалася посадити Україну за стіл перемовин, натискаючи на західних лідерів, на Захід в цілому, щоб посадити нас розмовляти за стіл перемовин. Я думаю, що оцей відхід від Херсону також вони хотіли б розміняти як пропозицію для того, щоб посадити нас за стіл перемовин, щоб продемонструвати Заходу, що вони готові, що Москва готова до діалогу, от, але на її умовах. І от таким чином вона створює передумови для того, щоб на нас тисли. І зараз на нас будуть тиснути, тому що напередодні зими ми бачимо дестабілізацію соціально-політичну в деяких окремих країнах Європи, Сполучених Штатах Америки, пересічні громадяни деякі також там, ну, відсоток є, які прагнуть того, щоб більше приділялося уваги внутрішній політиці, ніж зовнішній політиці. От тому оце співпадіння, таке кумулятивне співпадіння оцих трендів на те, що зараз на Україну будуть тиснути, і зокрема на Зеленського будуть тиснути, щоб він сів за стіл перемовин. Скажуть, ну от бачите, ідуть на поступки, всі кажуть, що готові, значить, сідати за стіл перемовин, тому давайте сідайте, про щось домовляйтеся. Але я скажу так, що нам сідати ні в коєму разі не можна, тому що оті завоювання, які зробила Росія за цей час, будуть використані як плацдарм, щоб повернути під контроль всю Україну. Тому, ну, я думаю, що і народ своє слово скаже. Я думаю, що і президент стоїть на тих позиціях, що не можна домовлятися з варварами, які прийшли тут і знищували фактично народ України, влаштували геноцид.
Тому треба триматися, а для цього треба підводити під це економічну базу. Тобто зараз треба вкладатися в що? В розбудову ВПК свого, в розбудову заводів, які будуть давати нам боєприпаси натівського калібра, тому що ми фактично переозброїлися на натівський калібр. Треба будувати свої безпілотні апарати, займатися ракетною програмою для того, щоб ми позбавилися оцього тиску, щоб не було можливості перекрити нам постачання зброї і змусити нас садити за стіл перемовин. Це треба робити негайно при тому. Ну, але у нас є, в принципі, перелік умов, за яких ми готові, в принципі, подумати, чи будемо ми говорити з росіянами. Ви від військ, а президент їх перераховував, ви від військ, репарації, покарання за військові злочини, міжнародні гарантії, що ніколи знову Росія більше не нападе на Україну, не вторгнеться на наші території. Ну, чи готова Росія до такого компромісу, та до запропонованих нами умов? Ні, вона не готова до цих умов. Вона готова, от вона розміняла, начебто, для неї, вони вважають, що вони віддали Херсон для того, щоб посадити нас за стіл перемовин і лишити за собою. Але ж вони не віддали, пане Руслане. Та ну, вони погнали звідти. Що вони, та, вони вважають. Це в лапках. Вони вважають, що вони начебто віддали, відводять це як пропозицію до перемовин. Безперечно, що там ми їх просто змусили, викинули звідти і змусили вийти. Але вони так вважають, що от вони як пропозицію для перемовин зробили. А насправді завдання мінімум залишити оцей сухопутний коридор, відрізати нас від морів, для того, щоб ми були економічно слабкішими, щоб ми не мали доступу до портів, до своїх, тому що вивезення металу, якщо ми хліб і продовольство ще якось вивозимо, а метал і решту товарів ми вивозити не можемо, тому що в Криму забрали наші порти, тепер в Азові забрали наші порти і взагалі хотіли відрізати і Одесу, щоб ми були сухопутною державою, щоб ми не могли торгувати. А якщо ми не можемо торгувати, ми не маємо прибутку, тоді і з нами легко розправитись наступного разу. Так от, треба різати цей сухопутний коридор і рухатися далі. Не зважати на те, що вони там щось пропонують і не слухати навіть те, що нам ззовні, на зовнішньому контурі говорять. Ми маємо робити свою справу. Власне, найкраще її роблять Збройні Сили України і всі наші сили їм. Я хочу ще додати зараз інформації і обговорити з вами, наскільки варто пристально звертати увагу на ту подію, яка ще відбулася сьогодні в Анкарі. Не анонсовані переговори між російською та американською делегаціями нібито відбулися сьогодні у столиці Туреччини. Про це повідомляє Комерсант. Відомо, що представляти Росію до Анкари прилетів директор служби зовнішньої розвідки РФ Сергій Нарішкін. Подробиці перемовин поки що не розголошуються. У Кремлі натомість заявили, що не можуть ні підтвердити, ні спростувати інформацію про переговори в Анкарі. Ну і є інформація про те, що американську сторону, зокрема, представляв пан Бернс, представник Пентагону. Як вам видається, наскільки серйозного рівня може бути ця зустріч і про що вона, в принципі, наскільки вона вагомою є в дипломатичному напрямку? Рівень високий, достатньо, і канали різні. Те, що я спостерігаю, і по військовій лінії є контакти між Шойгу і міністром оборони Сполучених Штатів Америки, і по політичній лінії є на високому рівні. Тобто Москва розпочала такі формальні, неформальні торги, фактично, за те, щоб якимось чином вийти з війни. Тому що кожний день війни погіршує, фактично, вже політичну, ламає і підриває політичну вертикаль влади, яку вибудував Путін. Тому він розуміє, що він може позбутися взагалі цієї політичної влади, а потім і втратити фактично цю імперію, яку він вибудував. Вона може просто розвалитися в нього. Тому зараз головне завдання для них – це якось вийти з цієї війни. Або заморозити конфлікт, або вийти з війни. Тому вони будуть обіцяти, що завгодно Сполученим Штатам Америки. Там, наприклад, будь-які поступки, наприклад, для Сполучених Штатів Америки важливо підписати нові договори по нерозповсюдженню ядерної зброї. Для того, щоб застабілізувати глобальну ситуацію. Щоб приєднався Китай, наприклад, там підтягнувся. І фактично застабілізувати безпекову ситуацію, щоб розвивалася глобальна торгівля, поліпшилися стан справ економічний в країнах, застабілізувалася ситуація. Оце для них головне. І я думаю, що росіяни готові тут на що завгодно зараз піти, тому що вони програють, у них слабка переговорна позиція, і вони торгуються, готові піти на багато чого. Ну і Сполучені Штати можуть скористатися цим. Тому тут можуть бути всякі розміни.
От тому нам треба, я ж кажу, убезпечити себе і з економічної точки зору, і з точки зору розвитку ОПК, і політичної точки зору, і бути готовими до того, що на нас будуть тиснути все таки. Ну, зараз дуже багато інформації можна прочитати в ЗМІ, зокрема, що тема перемовин, вона найближчими місяцями буде надактуалізована, буде дуже багато різної інформації про те, що там і до нас хтось приїжджає і десь нам натякає, що треба, очевидно, зм'якшити свою позицію з приводу перемовин, і до Росії хтось їздить. Але от конкретно у цьому випадку, про який ми з вами говоримо, чи раптово вибрана Анкара як місце зустрічі, як площадка? Ні, я думаю, що не раптово. Анкара себе зарекомендувала як посередник. Вона довела, що вона може зберігати і проводити такі операції, от як зернова угода, котра відбулася. Тому це така нейтральна площадка. З одного боку, Анкара, начебто, член НАТО і має стосунки там з Європою. От, а з іншого боку, через Чорне море спільні інтереси і Кавказ, вона має спільні інтереси із Росією. Тобто посередині знаходиться. Тому якраз от ця площадка вибрана для цих перемовин. Ну, вона безпечна для посадових осіб високого рангу американських. Там можна забезпечити їм відповідний рівень безпеки, от, і відповідний рівень конфіденційності, так. Тут, пане Руслане, сумнівно, у нас є буквально ще з вами дві хвилинки, але я не можу з вами не обговорити тему, зокрема, безпеки у Туреччині. І ми знаємо про той теракт, який там відбувся вперше за багато останніх років, за 6, писали ЗМІ, якщо мені не зраджує пам'ять. Туреччина не приймає співчуття США через теракт у центрі Стамбула. Крім того, країна вказала на непряму причетність штатів до дій терористів. Про це заявив журналістам МВС країни Сулейман Сойлу. Я процитую, слід обговорити наш союз із такою державою, яка годує терористичні регіони, такі як Кобані, звідки є спроби порушити мир Туреччини, та надсилає туди гроші від своїх сенаторів. Наразі у Стамбулі затримали 46 людей. Сойлу вказав на те, що якби їх не викрили, терористи відправилися б у Грецію. Крім того, за його словами, виконавицю теракту взагалі мали намір ліквідувати для того, аби не стала відома от вся ця ланка організаторів. Скажіть, пане Руслане, от це може бути якийсь новий виток зміни дипломатичних відносин у Туреччина, США, курди і вся оця вертикаль? Безперечно, є складнощі між Туреччиною і Сполученими Штатами Америки. Зокрема, Туреччина хотіла отримувати там сучасне озброєння і авіацію, і авіаційні двигуни для своїх безпілотних апаратів. Сполучені Штати Америки стримували ці поставки, тому що були там незадоволені рядом питань. І були протиріччя. Ви пам'ятаєте, що Туреччина навіть купувала там комплекси проросійські С-400. Це був великий скандал там, що країна НАТО фактично купує зброю, яка виробляється країною-противником НАТО. Але, кажучи про теракт, я скажу одне, що Курдську робітничу партію за часів Радянського Союзу фінансував Радянський Союз і підтримував. І Радянський Союз використовував як важель впливу на Туреччину, яка претендувала на Кавказ, який входив в зону інтересів Радянського Союзу. Тому використання Курдської робочої партії цих ну, як сказати, людей, що проводять такі акції, не тільки і не скільки Сполучені Штати можуть фінансувати, а може фінансувати Росія, але робити так, щоб тінь падала на Сполучені Штати Америки. Так що тут треба дивитися більш уважно на це. Спасибі вам велике, пане Руслане, за ваші коментарі, що доєдналися до Апостроф ТВ. Руслан Осипенко, дипломат, експерт-міжнародник, долучався до нашого етеру. Дякую дуже.